Громадянська мережа «Опора» підвела проміжні підсумки результатів спостереження за перебігом голосування. Представники організації в Чернівцях розповіли про зафіксовані порушення на виборчих дільницях області. Всього від мережі «Опора» на дільницях були присутніми 28 спостерігачів, розповідає Надія Бабинська. Ми посилили спостерігачів на тих дільницях, де в нас були підозри про те, що можуть бути якісь небезпеки по використанню цих бюлетенів або ж використання різних позначок, тому що нам надходила інформація про те, що працюють над, зокрема, студентами. Проте основну кількість порушень здійснювали не виборці, а члени дільничних виборчих комісій, повідомляють опорівці. Особливо це стосується заповнення виборчих протоколів. Через необізнаність члени ДВК вимушені були по кілька разів їх переписувати, фальсифікуючи підписи. За словами активістів, члени ДВК порушують чинне законодавство, заповнюючи протоколи на вулиці та виносячи печатку дільниці за її межі. Спостерігачі опори ловили порушників на гарячому. Бачите, сховала протокол. Вона одразу листочок засунула. Значну кількість протоколів ДВК окружна комісія відправила на уточнення, а деякі – на повторне перерахування. За даними опори, станом на 15-ту годину, окружними комісіями вже опрацьовано 75% пакетів документів. Однак черги все ще стоять. Іван Бочелинський, Василь Ставчанський, Чернівці ТВ.